Так, тримай, а зараз залишиться. Ще дідь мама шила, багато чого мама шила. Як ви хочете? І я трохи допомагала мамусі. Ми залишили сердечко, яке мама шила. І подарували? І подарували мову другу. Але мені сподобалась вона, то я подарувала другу. Мама ще пошиє і віддамо сюди. Вже твою продали. Є багато чого. Акція «Тепла іграшка надії» відбувається вдруге в нашому місті. Ми пропонуємо людям пошити іграшки на ялинки з фетру, віддати нам, ми їх продаємо і гроші передаємо благодійному фонду «Стопрак». Цьогоріч ці кошти будуть витрачені на потреби діток, які мають невиліковні захворювання. Долучились дуже багато лучан, нам принесли понад 400 іграшок, і потім люди ще доносили під час самої акції. Шили і батьки з маленької школи Палац Лушнівської молоді, і вчителі, і директори шкіл, і люди просто, які хотіли навчитися. Ми проводили майстер-клас, на якому теж збирали кошти, зібрали 72 гривні, і сьогодні, напередодні вистави, ми продаємо їх. Якраз зараз всі люди ставлять ялиночки перед Миколаєм, і вони можуть придбати їх і повісити на ялинку, зробивши цим самим добро. Давайте я вам зробимо.